Це Марина. Вона має астму. Каже, у серпні захворіла на COVID-19 і потребувала кисневої підтримки. Втім, в достатньому об'ємі її не отримувала. Наразі жінка одужала та ізолювалась в приміщенні, де живе сама. Розповідає, після хвороби має низький імунітет, тому обмежує контакти з людьми. С уровня там 94-90, там мне должны были, по идее, давать кислород, но мне его не давали. Вот у меня 92-91-90, потому что его не было. Я говорю, кого же мы можем отобрать? Всем нужно. В соседней палате у нас, у меня женщина лежала, у нее муж был, то тот муж, они с соседом своим просто по очереди, один 2 часа, другой 2 часа. И так они брали с одного аппарата, подключали трубочки по очереди. Конечно, страх. Шок, паніка, ну как бы. Ну, ти розумієш, що ти нічого не можеш з цим поділити. Один з медзакладів, де пацієнтам з респіраторними хворобами не вистачає кисню – Любашівська центральна районна лікарня. Завідувачка відділенням анестезіології Анжела Боровченко розповідає, що останнім часом побільшало операцій. Це через те, що медичні заклади у районі закриваються, каже лікарка. За її словами, саме кисень допомагає пацієнту пришвидшити одужання. Учитывая нашу аппаратуру, которая у нас есть, мы не можем достаточно точно определить, хватает этого кислорода пациенту или не хватает. Но если кислород чистый и медицинский, который вырабатывается станцией, то уровень и анестезии, и уровень лечения намного лучше и выше, чем обычный кислород или даже концентратор. Лікарня у Любашівці має 8 відділень. 5 з них потребують централізованої подачі кисню, розповідає виконувач обов'язків директора Дмитро Фомін. Каже, систему подачі кисню мають відновити в реанімаційному, інфекційному, дитячому, пологовому відділеннях та в операційному блоці. На даний час ми працюємо на цих кисневих концентраторах. Вони придбані лікарнею або за власний рахунок, або з допомогою меценатів та волонтерів та спонсорів. Стара мережа, яка вже зношена, вона не підлягає ремонту через зношеність металу. Ми не можемо паяти, бо за рахунок того, що вже в наступному році буде 40 років, як вона працює, то вона просто крихка. Власних коштів у медичного закладу на придбання кисневої станції не вистачає, тому допомагає збирати необхідну суму благодійний фонд «Корпорація монстрів», розповіла його директорка Катерина Ножевнікова. Каже, постачальник забронював станцію для Любашівської лікарні у Києві. Вся история, она занимает около 3 месяцев. Времени сейчас очень мало, но фирма-поставщик уже привезли станцию. Та сумма, которая выделена областной администрацией, она будет потрачена на проект, на установку, на закупку расходников, на там, трубы, краники. Там очень много всего еще нужно дополнительного. На кисневу станцію Любашівську центральну районну лікарню Одеська облдержадміністрація виділила 1 100 000 гривень, сказала виконувачка обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА Наталія Одарі Захар'єва. Ми вийшли з проханням, щоб було проведено без тендерів, щоб це було швидше збудована ця кислородна станція.